Заявилися 5 команд першого, другого рівня акредитації і третього, четвертого теж 5 команд. Петро Старцун судить змагання з настільного тенісу студентської міської спартакіади років із 20. Каже, майже кожного року протягом 2 десятиліть перемагали студенти одного й того ж Хмельницького вишу. Обично по третьому, четвертому рівню акредитації перемагає національний університет. За словами Петра Старцуна, за перемогу в настільному тенісі борються й курсанти прикордонної академії. В основному, да, в них така боротьба. Ну, буває, що роками вмішується клуб, який теж займає постійно друге місце, програючи чотири команди. У команді Хмельницького національного – другого і першорозрядники, і кандидати в майстри спорту України. Четвертокурсник Андрій Мосьонс каже, йому трішки не вистачило до присвоєння звання кандидата в майстри спорту. Є два варіанти. Або є рейтинг тенісістів. Тобто, якщо виграєш якогось титулованого, тобі додається рейтинг і певну кількість балів набираєш, стаєш кандидатом майстра. Також можна, в принципі, виграти 12 кандидатів майстра спорту. Я майже став кандидатом, але потім пішов працювати і так вийшло, що трішечки не вистачило. Керівник фізичного виховання політехнічного коледжу, на базі якого відбувалися змагання з настільного тенісу, каже, цим видом спорту рекомендує займатися всім студентам. Настільний теніс, як вид спорту, досить давно культивується в нашому навчальному закладі. Студенти залюбки відвідують секцію з настільного тенісу, адже він є досить рухливим видом спорту. Він розвиває опорно-руховий апарат, він розвиває спритність, він і увагу теж він розвиває. Змагання з настільного тенісу – це другий вид міської спартакіади серед студентів вищих навчальних закладів усіх рівнів акредитації. Розраховані вони на 2 дні. Першим видом комплексних студентських змагань був легкоатлетичний крос, а після настільного тенісу на учасників чекає ще 5 видів спорту. Триватиме спартакіада до весни, після чого визначаться переможці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».